В ефірі новини на телеканалі «Погляд». У цьому випуску ви дізнаєтеся головні події Київщини. В студії для вас працюю я, Анна Колювошко. Вітаю! Урочиста хода ветеранів Другої світової війни. Квіти та слова подяки. День перемоги святкують в різних куточках Київщини, але усюди зі сльозами на очах. Як відзначали 9 травня, дивіться далі. Ветерани Другої світової війни прийшли на центральну площу Вишгорода. Жителі міста вітають їх з 9 травня. Василь Трофимович про минуле згадувати не любить. День перемоги відзначає, проте цього року на самоті. Я зараз дуже плохо працюю, нічого не працюю. У мене жена вже третій рік не жить, взагалі не встає. Дочка умерла, я возле неї один. Куди я йду? Ось так праздную. Пам'ятати краще не треба, дуже страшно пам'ятати. Ветеранів у Вишгородському районі залишилось мало. На святі значно більше було тих, хто нині воює на фронті. Учасник АТО Василь Яковенко пройшов Дебальцеве і Світлодарську дугу. Мій дід воював, прадід воював. Прадід воював ще, коли революція була, коли Україну захватували. У мене батько військовий, ми все життя прожили в гарнізоні. І коли сталася вільна Україна, то я спитав батька, навіщо, коли армію вже знищували, то я спитав, навіщо нам армія в Україні, хто на нас буде нападати, з ким будемо воювати. Він сказав, Вася, ти дурний, армія потрібна. І як оказалось, він був правий. На святі виступали пісенні колективи та грав оркестр. Ветерани повернулися додому з квітами. Рівно о 10-й годині розпочинається урочиста хода до Михайлівської площі у Бородянці. Тут можна побачити ветеранів, військовослужбовців, правоохоронців, представників влади та жителів селища. Ми не повинні, не маємо права забувати тих, хто загинув в роки Другої світової війни. На площі протоієрей Свято-Михайлівського храму отець Віктор відправив панахиду за загиблими воїнами. Після хвилини мовчання селищний голова Олександр Сахарук звернувся до присутніх. Згадаємо в ці дні всіх жертв страшної за своєю жорстокістю війни. Клонімося світлій пам'яті доблесних воїнів, яких наразі з кожним роком стає все менше і менше. І пам'ятаємо головне, що мир – найбільша людська цінність, на якій базується будь-яке сучасне європейське демократичне суспільство. До підніжжя меморіалу загиблим воїнам поклали квіти. Ті, хто пережив війну, кажуть, що з кожним роком на 9 травня приходить все менше ветеранів. Марія Афанасіївна буває щороку. Згадує, як 12-річною дівчиною боялась німців. Окопи заставили копати. Ну, людей німців заставляли. Не так німці, як поліцаї були, дуже жорстокі. А потім ті, що копали окопи, і їх закрили в якомусь зданні і сказали, приказали, тільки хто втіче, через 3-4 будуть розстрілювати. На своїх очах це я бачила, це було страшне горе. Поставили їх у підраду і так 3 посчитали, 4-й падає. Стріляють. Ніна Іванівна та Володимир Семенович разом вже 61 рік. Вони обоє – учасники бойових дій. Перший день війни, 22 вересня 39-го року, чоловікові згадувати боляче. Запам'яталось те, що 22-го війна, а 23-го я провів батька. Розпрощався і більше я його не бачив. Він на фронт поїхав. На завершення заходу ветеранам влаштували святковий концерт творчих колективів міста. У військовому містечку зібралися жителі Гостомеля. Вони стояли під парасольками та, незважаючи на похмуру погоду і невеликий дощ, не розходились. Одним з перших привітав присутніх зі святом ветеран Другої світової війни Тарас Червоний. Він прочитав власний вірш до Дня перемоги. І ось перемога, солдати додому. Хто вижити чудом, у пеклі тим зміг, хто був у піхоті, кожен десятий, а то половина без рук чи без ніг. Болять старі ноги, болять старі рани, спрацьоване серце вкорочує вік. І згадую, влада, що є вечірани 9 травня один раз на рік. Шановні,
Я йшов в бій, мені смерть дивилася в очі. Я йшов вперед за людей, за вас, щоб ми на світі жили. Я вам життя завоював. Живіть на здоров'я! Слава Україні! На момент війни Тарасу Петровичу було всього 18 років, нині йому 93. Він один з двох ветеранів у Гостомелі, які залишилися в живих. Святковому дню дуже радіє. Я солдат великої перемоги. І слава Богу, що я дожив до цих років, щоб сьогодні бути у цього людей участвувати своїм виступом. І показати себе, що мені вже 93 роки. Слава Богу, а я ще на ногах, я сказати. На заході виступали члени громадських організацій, представники влади та артисти. Еліна – учасниця танцювального колективу. Її тато воював на сході України. На щастя, повернувся живим. Що таке страх війни, знає з власного досвіду. Ну, війна – це така дуже погана річ. По-перше, це якби… Коли людина помирає, коли ти втрачаєш дорогу тобі людину, тоді це біль. Одним словом, це страждання. Це те, без чого краще жити. Після завершення урочистої частини до пам'ятника подвигів воїнів-зв'язківців поклали квіти. Після офіційної частини до Дня перемоги в Ірпені до парку Незнайки приїхала військова техніка Гостомельської військової частини Національної гвардії України. Підполковник Володимир Клебан всім охочим розказував про армію, про роботу на сході країни та контрактну службу. Машини показали, щоб люди розуміли, з чим протистоять російській агресії. Це бойова техніка, яка використовується в зоні операції об'єднаних сил. І сьогодні ми презентуємо це для мешканців Ірпеня, цю техніку, щоб вони розуміли, що є на озброєнні в Національній гвардії. Це кугуари, козаки, броньовані мази для перевезення особового складу. У військову техніку можна було сісти та сфотографуватися в ній. О 3-й годині машини поїхали назад до частини. Галина Камінська, Аліна Кожух, Михайло Делендик, Владислав Липинський. Інформаційна агенція «Погляд». Проти колишньої держслужбовиці і зоозахисниці Ірини Мурги відкрито кримінальне провадження. Її підозрюють у привласненні, розтраті майна та зловживанні службовим становищем. Ірина Мурга у 2017-18 роках очолювала Ірпінське комунальне підприємство «Служба захисту та лікування тварин». На зоозахисну діяльність отримувала кошти з міського бюджету і паралельно збирала благодійні внески на особисту картку. Їх не вносила у декларацію. При цьому в Асоціації зоозахисних організацій України відзначають, що результати роботи комунального підприємства сумнівні. У нас возник вопрос, куди ділись 68 собак, які вона по договору з Луцьким ГО «Порятунок чотирилапих», руководитель Богдана Наварчук, відправила якоби на стерилізацію. Ми хочемо знати, що, какова судьба цих собак, були ли вони взагалі, і були просто під цей договор украдені 120 бюджетних тисяч. Всього в 2017-18 роках на комунальне підприємство під головування Мурги з міського бюджету Ірпеня виділено 1 200 000 гривень. Наразі справу передали в Ірпінський відділ поліції. Триває слідство. А у Васильківському районі відбулись змагання по-грецьки. 200 юнаків та дівчат з Київщини мірялися силами у панкраціоні. Це давньогрецьке бойове мистецтво поєднує у собі елементи боротьби і кулачного бою. Хто виборов перші місця, розповість наша Марія Марчук. Так тренуються Сергій Нечепуренко та Володимир Степаненко. Хлопцям по 15 років. Вони займаються східним єдиноборством давньої Греції 3 роки. На змаганнях в березні зайняли перші місця. Було важко вибороти перше місце. Це був розділ традішн, ударна техніка руками-ногами, ну, плюс боротьба. Дуже мені сподобалось. З 200 учасників у мене було 8 моїх вагових категорій, і здобув я там перше місце. Я пішов сюди, тому що хотів стати впевненішим в собі і сильнішим бути. Тренує спортсменів кандидат у майстри спорту з панкратіону та рукопашного бою 25-річний Роман Охріменко. Він розповідає, що у змаганнях взяли участь 20 його вихованців. Майже усі вони отримали призові місця. Тренерством я
можна сказати, мене підвів батько до цього. Тобто я унаслідую його роботу, він також працює тренером. Якби мені поміг і мені сподобалось, я прийшов в цю сферу з 2012 року, можна сказати, моя кар'єрний рост тренерства почалось. Панкратіон поєднує у собі елементи боротьби та кулачного бою, але для занять підходить всім, незалежно від статі та віку. Включає в себе різнобічні технічні та тактичні, психологічні, можна сказати, вправи та розвиток як самих маленьких дітей, так і дорослих. Тобто займається не тільки у нас, сказати, дорослі, середні, тобто різний вік. І дівчата також у нас теж присутні. Зараз тренер готує учнів до чемпіонату України, що відбудеться 16 травня у місті Луцьк. Марія Марчук, Михайло Делендик, інформаційна агенція «Погляд». У Києві стартував ювілейний фестиваль ретротехніки. На виставці представлено всі види транспорту – від велосипедів до літаків. Експонати привезли з усієї України та навіть за кордону. На ретро-автошоу побувала Мілена Терещенко. Від потертих москвичів до відполірованого Мазератті. Державний музей авіації імені Антонова перенісся в часі. На 14 гектарах під відкритим небом зібралися поціновувачі ретро-стилю. Це само, це такий живий механізм, як, мабуть, така велика сім'я, движення якесь, яке об'єднано на фоні любові к історії, к ретро, в такому форматі. Тобто це, по суті, іскусство. Тобто будь-яка машина, будь-яка така картина, яку чоловік там нарисував, грубо говоря, там сліпив, і потім приїжджає. Для нього алкогольна та мотивація закінчити і показати, і отримати свої якісь лайки. На фестивалі – машини 20-го століття. Американські «Шевроле», радянські «Ниви» та «Волги», автомобілі президентів і суперкари минулого століття. Їх можна було сфотографувати, а на деяких навіть проїхатись. Володимир катає малечу на двомісному синьому автомобілі-мотоколясці. В народі її називають моргуновка чи інвалідка. Іноді їздить нею по місту. Знімають, як вам махають. Дружина їде, сіла проїхати, то з автомобілів там її сигналять, махають. Вона каже, що я не так роблю. Кажу, то не із-за того, що ти щось не так робиш. Володимир зробив авто разом з товаришем. Його надихнув радянський комедійний фільм. Зробити, мабуть, надихнув фільм, скоріше всього, і виникла така ідея, мрія зробити. І так їздимо, тому що, я кажу, ми не вічні, а автомобіль все-таки нас пережив, і до нас жив, і може і після нас залишиться. А мати його і ним не користуватись, то це якось жалко потім буде. Музейних експонатів тут безліч – велосипеди, старі мотоцикли та воєнна техніка часів Другої світової війни. Легендарний радянський танк Т-34 зібрав найбільше шанувальників. Діліться враженнями, як вам? Нам вон враження, нам дуже подобається. Да. А тобі? Дуже класно. Як вам? Дуже подобається, ми перший раз тут? Дитина точно в захваті. З такими емоціями в неї. А де найбільше сподобалося? Їй сподобалося дуже. Тут палатка недалеко, там мотоцикли дуже їй подобаються. Коли ми зайшли сюди, вона зразу почала і забажати самоліти. Нам вдалося ще подивитися, як танк працює. Це для мене було новиною, що тут є такі техніки. Цього року в одному місці вдалося зібрати рекордну кількість техніки – понад 1000. У рамках фестивалю для всіх діяли розважальні зони, шоу дрифту та різні змагання. Фестиваль ретротехніки триватиме до 12 травня включно. Мілена Терещенко, Юрій Шевченко, інформаційна агенція «Погляд». Наразі це все. Бажаю вам лише гарних новин. Побачимось.